якраз рішення обласної ради спонукало парламентарів прийняти цей закон 3038 для того, щоб 5% ренти йшло і в обласний бюджет, і в бюджет громад. Тобто громади зараз отримують кошти. Але субвенція і, вірніше, компенсація – це прерогатива держави. Вона може не звертатися, не згортати програму субсидій, не звужувати її. Якраз на сесії обласної ради ми звернулися до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, для того, щоб вони не звужували ту категорію населення, яка може отримати субсидії. Тобто, якщо держава, умовно кажучи, підвищує, не держава, а комунальні підприємці, монополісти, підвищують ціну на газ, держава повинна була відреагувати певним чином. Окрім того, що закликати їх або зробити інструментарій, який знизить ціну на газ, або якщо багаті зможуть заплатити, бідним просто людям, які не можуть це робити, забезпечити їх субсидіями. Тоді б це була якась ситуація паритета. Тоді держава виступає на боці людей, які не можуть заплатити за газ і компенсує їх за державні кошти в рахунок субсидій. Ми не можемо обласним бюджетом перекривати ті видатки, які зараз платяться за газ, на жаль, тому що в нас, в принципі, його не вистачить.